Повітряний удар у Сирії. Коаліція під проводом США атакувала війська Асада. США допомагатимуть Україні з кібербезпекою. День до відкриття Олімпіади. Хто нестиме український прапор? Ці та інші теми просто зараз у випуску. В ефірі новини. Говоримо про першу половину інформаційного дня. Я Олексій Фадієв. Вітаю. Міжнародна антитерористична коаліція на чолі зі Сполученими Штатами завдала авіаудару по сирійських урядових військах. Про це повідомило Центральне командування Збройних сил США. Ця атака – відповідь на нещодавній напад на штаб-квартиру Сил Демократичної Сирії. Пізніше агенція Reuters зі посиланням на анонімне джерело у Пентагоні повідомила, коаліція відбивала атаку з боку сил Асада. За словами Reuters, проурядові війська намагалися захопити територію, яку повстанці звільнили від ІДІЛ у вересні минулого року і на якій розташовані великі нафтові родовища. Згідно з інформацією Reuters, у результаті атаки загинули понад сотня солдатів Асада. Ми стежимо за розвитком подій в Сирії і всю свіжу інформацію зберемо вже до наступного випуску. І, звісно, пильно стежимо за ситуацією на сході України. Вона дещо стабілізувалася після напруженої доби. Сьогодні на лінії розмежування один обстріл. Бойовики відкрили вогонь із мінометів поблизу Широкиного на Приазов'ї. Ну а напередодні в зоні АТО було зафіксовано різке загострення. Окупанти били з артилерії та важких мінометів. 10 артилерійських снарядів розірвалися поблизу позиції українських військовиків в районі Луганського на Світлодарській дузі. У районі Пісків під Донецьком ворог бив із танк. На багатьох ділянках лінії розмежування обстріли з гранатометів та кулеметів. І загалом за добу 17 ворожих атак, поранено одного бійця. 7 зенітних ракетних комплексів типу «Стріла-10» зафіксували спостерігачі ОБСЄ на околицях окупованої Макіївки. Це суперечить Мінським угодам. Поблизу селища Новоамбросіївське за 60 кілометрів від лінії зіткнення безпілотник місії зафіксував 4 установки «Град». Така техніка має знаходитися щонайменше за 70 кілометрів від лінії фронту. 6 років за ґратами проведе колишній співробітник зовнішньої розвідки України. Вирок напередодні виніс Печерський суд Києва. Встановлено, що чоловік співпрацював із донецькими бойовиками з 2014 по 2015 рік. За державну зраду засуджено і співробітництво Нацгвардії. Жінка була технікум у головному управлінні і передавала військову інформацію росіянам. Їй присудили 4 роки позбавлення волі. Далі до мирних новин. Верховна Рада сьогодні присвятила ранкове засідання питанням соціальної політики. Про що саме говорили, дізнаємося від Олени Зоріної. Вона з нами на зв'язку з Верховної Ради. Олено, добрий день. Вам слово. Олексію, вітаю. Власне, сьогодні у парламенті говорять про проблеми безхатьків, житлові питання дітей сирі та також допомогу родинам Героїв Небесної Сотні, зокрема, щодо призначення їм пенсій. Але розпочали з законопроекту про безперешкодний доступ до будівель для людей з особливими потребами. Пропонується збільшити відповідальність посадових осіб у разі вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з недотриманням державних будівельних норм, стандартів і правил стосовно доступності для маломобільних груп населення шляхом позбавлення судом права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, а також накладення штрафу на головного архітектора проєкту, головного інженера проєкту. Ще до початку розгляду цього законопроекту у залі виник скандал щодо, він пов'язаний з присутністю обранців. Депутати пробували 4 рази проголосувати за скорочений розгляд цього законопроекту, але голосів не вистачило. Радикали на знак протесту навіть ненадовго залишили залу. Річ у тім, що вчора, як і сьогодні, частина обранців перебуває в Америці на молитовному сніданку. За різними даними, це 50-60 осіб. З трибуни радикали обурилися цією історією і почали вимагати для прогульників покарання. Бігаю там біля мейжо, тягають за поле конгресменів, щоб сфотографуватися, а потім повертаються сюди в Україну, типу показують, які вони круті. Вирахувати зарплати – раз, оприлюднити прізвища – два,
І взагалі нагальне питання скорочення чисельності депутатів і запровадження механізму відкликання депутатів. Коли влада звинувачує опозицію, там що два чи три наших депутати поїхали на цей мотивований сніданок, а коаліція дає, так звана коаліція дає 150 голосів за законопроект замість 226, ну це дуже дивно, коли перекладають, знаєте, з здорової голови на хвору. Ну і після ось таких заяв все пішло на диво, як по нотах, і голоси знайшлися, і почали працювати злагоджено, один за одним рішення почали приймати, соціальні питання, згодом питання ратифікації, до яких так і не дійшли вчора. Ну і на черзі питання культури, і також спікер анонсував питання законопроекти про місцеві вибори. Олексію. Олено, дякую вам. Я нагадаю, на прямому зв'язку з Верховною Радою була наша кореспондент Олена Зоріна. Ідемо далі. Банду квартирних злодіїв затримали в Чернігові. У поліції повідомили, що злочинці причетні щонайменше до 10 крадіжок на загальну суму у півмільйона гривень. До банди входило подружжя з Харкова та один місцевий. Діяли вони за однаковою схемою, стежили за квартирою, а потім відмичками прочиняли замки. Затримали злодіїв на гарячому, коли ті саме виносили крадене. У тимчасовому помешканні злочинців поліцейські пізніше знайшли ще багато поцуплених речей, а ще набір відмичок. Примітно, що бандитів уже затримували за подібні злочини. Торік їх упіймали у Славутичі, проте відпустили під заставу. Поки всі затримані перебувають у СІЗО, поліція перевіряє їхню причетність до подібних злочинів в інших регіонах України. Ще один підрозділ з'явиться в поліції. Там створюють департаменти з боротьби з організованими злочинними угрупованнями. Про це напередодні під час наради з представниками консультативної місії ЄС повідомив голова Нацполіції Сергій Князів. За його словами, головне завдання нового підрозділу – протидія небезпечним бандитським групам та злочинним організаціям. Окрім того, у міністерстві пообіцяли протистояти кримінальним авторитетам. На повну силу новостворений департамент запрацює, як очікують, наприкінці цього року. 120 громадян України затримали у Греції за перевезення нелегальних мігрантів. Про це розповіли в українському МЗС. Раніше ЗМІ повідомляли, що греки затримали 200 українських моряків. Українців забезпечують адвокатським захистом та перекладачами. Правопорушення у цій сфері відносяться до категорії важких злочинів, караються позбавленням волі на тривалі до 25 років терміни. Частині затриманих українців вже винесено вирок, щодо інших триває досудове слідство. Пожиттєвих термінів покарання не було призначено. Представники Міжнародного валютного фонду приїдуть до України. Візит триватиме з 12 по 16 лютого. Експерти МВФ проведуть з українськими політиками технічні консультації. Що саме обговорять, поки не розголошують. Втім, в МВФ запевнили, цього разу переглядати програму фінансування не будуть. Нагадаю, наступний транш кредиту від фонду Україна чекає наприкінці весни. Палата представників Американського конгресу підтримала законопроект про співпрацю з Україною в сфері кібербезпеки. Про це повідомило українське посольство у США. За документом, американці залучатимуть Україну до проєктів обміну інформацією, допоможуть Києву посилити захист комп'ютерних мереж органів влади та зменшити залежність від російських технологій. Далі за законопроект голосуватимуть у Сенаті. Утім, американські мережі потребують особливого захисту. Російські хакери таки отримали доступ до списку американських виборців 2016 року. Це підтвердила директорка з кібербезпеки Міністерства внутрішньої безпеки США Жанет Манфра. За її словами, хакери націлювалися на бази даних 21 штату. Кільком із них удалося поцупити інформацію, і з яких саме штатів крали дані виборців у міністерстві, не розповіли, посилаючись на державну таємницю. Ну а тим часом у Сполучених Штатів викрили ще й групу хакерів, створену українцем. До неї входили 36 людей з різних країн. 13-х уже заарештували. Про це повідомило у Міністерстві юстиції Сполучених Штатів. Хакери на чолі з 34-річним Святославом Бондаренком зламували банківські та електронні рахунки інтернет-користувачів, а також продавали викрадені особисті дані. За 7 років діяльності таким чином поцупили понад 530 мільйонів доларів.
Особисті дані 800 тисяч абонентів викрали у швейцарського мобільного оператора. У компанії заявили, невідомі втрутилися в їхні бази даних ще наприкінці минулого року і отримали імена, дати народження, адреси і номери телефонів клієнтів. Утім, паролі і платіжні дані залишилися недоступними, тож і скарг від абонентів не надходило. Крадіжку виявили лише в лютому під час перевірки і розпочали розслідування. Вибух на заводі з переробки хімічних відходів неподалік міста Комо в Італії. 10 людей постраждали. Одразу після детонації спалахнула пожежа. На той момент у приміщенні перебували більш як 30 людей. Постраждалих доправляли у лікарні гвинтокрилами. На місці події працювали з десяток пожежних машин. Існувала небезпека потрапляння у повітря токсичних речовин. Утім, експерти забруднення атмосфери не виявили. Кількість жертв потужного землетрусу на Тайвані зросла до 9. 62 людей вважають зниклими. У місті Хуалянь людей досі шукають під завалами. І загалом там обвалилося 5 будівель, пошкоджено один із найбільших мостів. Поштовхи магнітудою 6,5 струсунули узбережжя Тайваню у вівторок. І більше 200 людей постраждали. Одразу 70 автівок зіткнулися через ожеледицю та хуртовини у Сполучених Штатах. Один водій загинув на місці, 5 людей доправили до лікарень. Дорожня пригода сталася в штаті Айова. Тамтешні поліцейські кажуть, що ця аварія – одна з наймасштабніших, які будь-коли траплялися в штаті. 7 людей постраждали під час невдалого приземлення повітряної кулі в Австралії. Через несподівану зміну вітру приземлятися довелося у важких умовах. Усього на борту перебували 16 пасажирів. Більшість із них – це люди похилого віку. Лондонський зоопарк розпочав щорічний перепис населення. Працівники рахують усіх мешканців і вносять інформацію про них до єдиної бази даних. Тож, хто живе в одному з найстаріших зоопарків світу і чому, перелічити всіх не так вже просто, як здається. Дивіться про це далі. Працівники лондонського зоопарку озброюються блокнотами, фотокамерами і смаколиками і вирушають на щорічний перепис. Перераховують усіх мешканців звіринцю. Усього більше 700 видів, понад 18 тисяч тварин. Треба навідатися до усіх, від слона до павучка. Тут ми тримаємо дорослих павуків, але коли вони відкладають яйця, забираємо їх у спеціальний інкубатор, щоб слідкувати за потомством. Тоді як пінгвінів порахувати можна без особливих проблем, з рибами, рептиліями, а надто комахами упоратися складніше. Мурах не рахують, вважають за єдине ціле. Таких тварин, як, наприклад, південноамериканські кажани, дуже важко порахувати, адже в нас живе 218 невгамовних кажанів. А ще багато рибок, тож ми зазвичай фотографуємо акваріум, а потім лічимо на зображенні. Цьогоріч зоопарк не дорахується трубкозуба і 4 сурикатів. Вони загинули під час грудневої пожежі. Через лихо перепис тварин довелося відкласти більше, ніж на місяць. Зазвичай його проводять на початку січня. Причини трагедії досі невідомі. Усе ще триває розслідування, але сьогодні в нас радісна подія. Усі працюють разом, підтримують одне одного, сподіваються на краще. Співробітники зоопарку кажуть, опис – складне і важливе завдання. Для отримання ліцензії щороку необхідно надавати оновлену інформацію про мешканців звіринця. До того ж, так звітують про здобутки за минулий рік. Новонароджених заносять у відкриту базу даних, щоб інші зоопарки могли дізнатися про успіхи у розведенні тварин у неволі. Закінчити цьогорічний перелік планують приблизно за тиждень. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Темношкірий із блакитними очима. Так виглядав перший британець, який жив приблизно 10 тисяч років тому. Лондонським ученим удалося відтворити зовнішність так званої людини Чеддеру. Його скелет знайшли у Чеддерській ущелині на півдні Британії більше ніж 100 років тому. Дослідників вразила темна пігментація першого британця, яка для сучасного населення зовсім не характерна. Виявляється, світла шкіра у європейців з'явилася значно пізніше, ніж до того вважали вчені. У Саудівській Аравії відкрили перші клуби бойових мистецтв для жінок. Видання The Independent показало відео тренувань власниці одного з таких закладів.
Хапал Аль-Хамрані. За її словами, зараз чимало жінок прагнуть записатися на заняття до її клубу, аби навчитися самостійно захищати себе. За останні півроку місцева влада досягла значного прогресу в гарантуванні прав жінок. Їм дозволили відвідувати футбольні матчі і водити автівки. Охочі стати мамами шикуються до неї в черги. Незвичайна лікарка з Хмільника відома тим, що допомогла завагітніти десяткам українок, які роками мріяли про сина чи дочку. Сама жінка дітей не має, більше 20 років прикута до інвалідного візка. І як їй вдалося не втратити сили духу і стати прикладом для інших, дізнавалася Поліна Спасенко. Пацієнтка за пацієнткою і жодної вільної хвилини. Валентина Пугач готується до наступного прийому. Майже 30 років вона працює гінекологом. До неї приїздять в надії стати мамою. Була начута про Валентину Семенівну. Дійсно, лікування ефективне. От, і приїхала другий раз. Скільком жінкам вона вже допомогла здійснити мрію, пані Валентина не рахує. Щасливі мами живуть у різних куточках України. Дехто долає сотні кілометрів, щоб подякувати. Довго не могла завагітніти жінка, потім, коли завагітніла, народила першого хлопчика. І в мій день народження відкриваються двері, і вона заходить. Тоді був дуже сильний мороз, і вона заходить з цим одіялом. На перев'яз, сама невеличкого роста, в дверях. Я вас прийшла привітати. Я кажу, по телефону потрібно було привітати. Мороз, кажу, куди з дитиною? Сама пані Валентина дітей не має. Із 29 років жінка прикута до візка. Впала з дерева, перелом грибка. Та попри все, вона хотіла працювати. Спочатку влаштувалася дитячим гінекологом в районну лікарню, потім прийшла сюди, до військового санаторію у Хмільнику. Після травми дорога на роботу перетворилася для лікарки на смугу перешкод. Остання і найтяжче – ці сходи. Кабінет гінеколога знаходився на другому поверсі. Кожного дня мене виносили на руках, так як ліфту немає в цьому корпусі. Чоловік виносив зранку мене, але співпрацівники, в основному жінки, мене зносили донизу, потім на колясці з другого поверху. Це досить було важко, і я... не хотіла залежати, скажімо так, від когось в цьому плані і завдавати ще комусь такого навантаження. Тепер її кабінет на першому поверсі. А вона вже не просто лікар, а й добра порадниця. Які у нас є мілкі якісь жінські неприємності, якісь там проблеми. Ми ходимо к ній, ми любимо к ній ходити. Обов'язково хтось вийде, зустріє, відкриє двері. Хоча вона любить сама заїхати, сама собі двері відкрити, закрити. Сама лікарка каже, колись повірити в себе допомогла підтримка колег і близьких. А тим, кого теж спіткала біда, говорить так. Якщо бажання є теж чимось займатися, любимо якоюсь справою, то, звичайно, потрібно до цього йти, не думати про те, хто щось скаже. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Інтершкола випустила чергову команду телевізійників. Дипломи отримали майбутні журналісти, телеведучі та режисери монтажу. Докладніше – Анастасія Старовить. Кілька місяців навчання, і вони – професійні медійники. Зараз ми можемо сміливо телебаченню сказати «я можу все». Ну, і якщо не телебаченню, то собі точно. Їх 60 – молоді, амбіційні і вже з омріяними професіями. Дипломи отримали випускники навчальних курсів – телеведучий, журналіст та режисер монтажу. Ти приходиш сюди, ти можеш бути в прошлом педагогом, можеш працювати, я не знаю, хореографом, ким угодно. Але сюди ти приходиш, і тобі за короткий курс дають тобі... той багаж знань, необхідний для роботи на телевіденні. Борис приїхав з Одеси, встигає вчитися на маркетолога, працювати ведучим розважальних заходів та перший випускник інтершколи. Розповідає, вчитися було не так уже й легко. Були складності в тому, що буває, дають практику, коли ти ще не встигла свою теорію. Тобто достатньо багато практики, і це все так сходу словити, все скомпонувати, вот усадити у себе в голові, це дуже трудно. Протягом навчання вони брали інтерв'ю, знімали сюжети та пробували себе у ролі ведучих. Своїми знаннями зі студентами ділилися досвідчені телевізійники. Вони ж і вручили випускникам сертифікати. У вас є талант, у вас є мета. Відтепер ви озброєні освітою, тобто всі козирі у вас на руках. Надалі все залежатиме тільки від вас самих. Від вашої здатності наполегливо дуже багато працювати. Я вам обіцяю, що легко не буде. Втім, буде
Дуже цікаво. Новоспечені телевізійники розуміють, знайти своє місце серед такої кількості професіоналів непросто, проте впевнені, їм це обов'язково вдасться. Чому саме мені? Тому що я хочу. Це всі аргументи. Я думаю, цього достатньо. Кращі з кращих вже незабаром розпочнуть роботу на проєктах медіахолдингу. А для охочих поринути у світ телебачення, Інтершкола відчиняє свої двері вже з 1 березня. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий, новини, телеканал Інтер. На межі людських можливостей. Чи можливо за тиждень пробігти 7 марафонів на 7 континентах? Учасники щорічного світового марафонського виклику впевнені, можливо, і навіть швидше, ніж за 7 днів. Як їм це вдається? Давайте подивимося разом. Прибігли. Тижневий ультрамарафон на 7 континентах закінчився у спекотному Майамі. Дивовижне відчуття виникло, коли це все закінчилося. Було складніше, ніж я думав, але враження чудові. Це ще й вправа для мозку, як здолати кожен наступний етап, адже в них свої особливості. Фінішувати круто, але водночас трохи сумно. Я подружився з багатьма людьми і отримав купу задоволення. Для Беки Піці, володарки вже 3 золотих медалей ультрамарафону, кожна перемога як перша. Перемога для мене – це все. Я так тяжко працювала. На фініші мене чекала донька, і бачити її, коли підбігаєш до фінішу, таке запам'ятається на все життя. Позаду майже 300 кілометрів сушою і ще 38 тисяч у повітрі. На додачу – справжній марафон між касами і стійками реєстрації в аеропортах. Загалом 7 етапів – Крижана Антарктида, спекотні Південна Африка, Австралія та Об'єднані Арабські Емірати, прохолодні Португалія та Колумбія. Між ними лише короткий сон у літаку. Там саме спортсменів і підліковували. Мозолі на ногах для них – звична справа. Утім, після морозної пробіжки поблизу Новолазарівської антарктичної станції – марафонців уже нічим не злякати. Біг крижаною поверхнею забирає чимало сил і часу. Це було чудово, цікавий етап. Я зберігав помірний темп, тож усе нормально. Готовий бігти далі. Уперше такий марафон витримав ірландець Річард Донован у 2015-му. Дистанцію здолав найшвидше – за 4 дні і 22 години. Рекорд Донована досі не побили. Для ірландця це була особиста ініціатива. Утім, світова спільнота марафонців його підтримала, а екстремальні забіги перетворили на традицію. Цьогоріч змагалися 38 чоловіків і 13 жінок. Усі досвідчені бігуни на довгі дистанції. Випробування – це не лише фізичних, а й фінансових можливостей. За саму лише участь треба викласти 36 тисяч євро. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. 2,5 мільярда доларів піде на проведення Олімпіади у південно-корейському Пхьончхані. Про це повідомило у прес-службі Міжнародного олімпійського комітету. Усі об'єкти, які будували до Олімпійських ігор, готові, розкупили 78% квитків. Цього року у змаганнях беруть участь 92 країни. Це рекордна кількість за весь час. Офіційне відкриття Олімпіади вже завтра, але сьогодні вже стартували змагання з кьорлінгу та стрибків із трампліну. Олімпійський вогонь завершує подорож Південною Кореєю. Сьогодні до почесної естафети долучився Сергій Бубка, президент Українського національного олімпійського комітету. Іменитий атлет проніс факел на шляху до Пхьончхана. Сьогодні смолоскип доправлять до Олімпійської столиці, а вже завтра вогонь запалять на головному стадіоні ігор під час церемонії відкриття. Ну і напередодні стало відомо, що прапороносцем олімпійської команди на святковому дійстві буде наша олімпійська чемпіонка з біатлону Олена Підгрушна. І це всі повідомлення наразі. Ми вже готуємо наступний випуск. Він буде о 17:40. Тоді побачимося і поговоримо про день в цілому. На все добре.